Давайте трішки поговоримо про те, яка роль картоплі в сучасній і автентичній такій Україні. А також давайте дізнаємось, чому так сильно обожнюють діти картоплю. І, звичайно, не забувайте тиснути лайк, підписочка і коментарчик. Без цього YouTube просто, ви знаєте, не любить нічого. Тисніть, будь ласка. А тепер давайте трішки повернемося в минуле. Зазвичай я стою за плитою і готую. Сьогодні я буду за плитою готувати, але я хочу спробувати трішки формат, де ми спілкуємося. Якщо вам треба рецепт, ви можете просто перемотати все, що я розповідаю, і просто приготувати. А якщо ви хочете провести 15 хвилин, насолоджуватись моїми знаннями, то, будь ласка, ви можете це робити. Сьогодні наша тема – це картопля. Сьогодні будемо готувати з вами таку страву під назвою макар. І коли я про цю страву дізнався, це страва з Овруча, Овруцький район, і багато людей, хто там живуть, мешкають, знають цю страву. Коли я її готував, я дуже багато якось рефлексував і подумав, давайте поговоримо з вами про картоплю. Я думаю, що ви всі знаєте, що картопля з'явилася у нас не так давно. Багато зараз поколінь вважають, що борщ з картоплею – це те, що автентично українське, але насправді, якщо ви не будете готувати його без картоплі, це буде більш автентично, тому що в Україні картоплю вживають там останніх 250 років. До цього вона була відома, до цього тут інколи її привозили, але в цілому вона не приживалася, і багато людей є такі прям легенди, міфи, що їли верхушки картоплі, і коли ти їси верхушку картоплі, то там можна нею отруїтися, але потім, коли навчилися вирощувати, то, звичайно, почали їсти і любити. Тож давайте трішки розберемося. Ми, по-перше, поговоримо про пюре. Всі, навіть я називаю картопляну товчинку, називаю пюре. Пюре – це в цілому насаджена нам назва пюре. Це французька форма перетертого овоча. Я думаю, що, можливо, навіть і фрукта. Якщо ми хочемо будувати самобутню країну, ми маємо, мабуть, і використовувати ці термінологію. Це дуже важко, коли ти все життя їв пюре, а треба зараз говорити товчинка, що ти береш картоплю і її товчеш. Це така правильна українська назва. І коли я почав далі вивчати товчинку, я побачив, що є різні прикольні поєднання. Наприклад, картопля потовчена з маком, або картопля потовчена з маком і колотим горохом. Це дуже розповсюджена така прям страва, яка була на півночі України. І якщо ви такого не їли, то приготуйте, скуштуйте. Також я під час своїх таких різних думок і вивчань я звернув увагу, що в Україні існує, як правильно говорити, деруни. Це ж навіть, мабуть, якесь не українське слово, але потім вийшло, що деруни – це дерти. Беремо картоплю і деремо. Або, наприклад, існує слово тертюх. І я думаю, ну чим тертюх, бо це ж натирати і дерти, відрізняється один від одного. І потім виявилося, що тертюх – це є така страва, коли ти береш просто картоплю, і просто без цибулі, без нічого, просто натер картоплю і посмажив її, можна навіть без олії. В тебе виходить такий ідеальний тертюх. А дерун – це вже, коли ти береш картоплю, дереш її, додаєш туди цибулю, можливо, яйце, можливо, борошно, і це все разом смажиш. Такі, наче, дуже схожі продукти, але насправді вони дуже-дуже відрізняються один від одного. І насправді цей макар – це є, мабуть, одним з різновидів, власне, тертюхів, бо раніше натирали цю картоплю, просто запікали в печі, діставали і їли. І коли я побачив макар, для мене це стало підтвердженням ось цього тертюха, і для мене ця теорія, вона почала жити. Тому давайте приготуємо макар. Макар – страва, як я вже казав, з Овруча. Як вона готується? Просто натирається на дрібну терку картопля, гарно натирається, кілограм картоплі натирається. Потім береться 250 грамів сала і смажиться на пательні для того, щоб був такий жир, бо жир – це насиченість, і раніше, власне, багато використовували смальцю. І тому поєднуються ці шкварки з натертою картоплею в одній формі, додається чорний перець, за бажанням можна і без нього, додається сіль. Зверху змащується сметаною, це вже мій особистий креатив, раніше цього ніхто не робив. Ставиться до духовки, температура 180 на 40 хвилин, дістається і ложкою ось так прямо гарно можна їсти і споживати цю страву. Кетчуп класичний для дітей від Торчин, він зробить страви смачніше, а я думаю, що кетчуп разом з українською автентичною стравою макар дасть змогу дітям полюбити більше і краще українську автентичну кухню.
Є така страва, яка називається книж. Книж – це пиріг з картоплею, і про неї, власне, писав Котляревський у 1635 році, що Еней їв книжі. Але для мене тоді виходить дивно якось, як це їли книжі з картоплею у 1635 році, якщо картопля, власне, спогади про неї в 1800 році з'являються такі вже прям масові в українській культурі. Тому тут в мене немає розуміння, який був рецепт першого книша, але є розуміння, що коли я був в Америці, то в Америці буквально нещодавно зайшов в один дуже стародавній магазин. 1899 року його заснували, і його заснували євреї, переселенці з Східної Європи, так вони себе ознаменують. І там є страва книж, і ця страва книж мене дуже сильно здивувала. Вона готується з картоплі, такий кусочок картопляного пирогу, і мені здається, що воно має якесь відношення до того, про що писав Котляревський. У мене з'явилася теорія, що Котляревський, він писав про ту страву, яку євреї їли на нашій території, або, можливо, вони пізніше з'явилися і пізніше запозичили цю страву, а потім переїхали до Америки і її з собою привезли. І це дуже прикольна думка. Звичайно, вона не має ніяких історичних підґрунть, але я і не казав, що це в мене історичний канал, де ми говоримо про історичні підґрунтя. Це лише думка, яка в мене існує і яку треба досліджувати. І в Україні існує уланівська картопля. Якщо ви про неї чули, то, можливо, про неї нічого не чули, то загугліть обов'язково, подивіться, що це. Уланівська картопля, вона є дуже відома, насправді це просто кругла, молода, смажена картопля. Вона має таку досить цікаву історію, що про її раніше готували в Вінницькій області, в місті, власне, Уланів, і ніколи не подумав, що у нас є якась картопля суперприкольна в якомусь місті, але є. Вона називається уланівська. Якщо говорити про, можливо, яворівський пиріг. Яворівський пиріг – це також пиріг це гречка з картоплею, запечені в такому тісті. Це також досить така знаменна страва. Якщо ви підніметесь вище в гори в Карпатах, то ви можете знайти буришник. Це картопля з кукурудзяним борошном. І одним словом, якщо так шукати і вишуковувати, як картопля змінюється від регіону до регіону, то вона, власне, в Україні має таких цілі якісь культурні відмінності, те, як люди використовують цю страву. Якщо говорити більше до центральної України, то існує заливана картопля, це коли ця картопля з пшоном заливається і потім вживається. Якщо говорити про центральну або східну Україну, то там картопля запікається в мундирах, вона називається, але в Англії дуже популярна jacket potato. Jacket означає такий як верхній одяг, але, власне, у нас чомусь називається мундир. Тому чому я про це все кажу? Для того, щоб ми розуміли, що коли ти поїдеш в Британію, або поїдеш в іншу країну, ти можеш знайти таку саму страву, як є у нас, просто трішки по-іншому вона готується і трішки по-іншому використовується сорта цієї картоплі. Що я забув сказати про Перу, бо насправді це єдина країна, яка мене по картоплі дуже сильно дивує. Є один південноамериканський кухар, який, його звати Френсіс Мальман. Він взяв просто картоплю, приїхав на чемпіонат Франції, він привіз з собою просто в карманах картоплю, дістав її, і Франція приготувала на вершковому маслі картоплю, і всі були в шоці, бо зазвичай там же ж чемпіонат світу, уявіть. А він приготував таку ідеальну картоплю, що він зайняв перше місце, і після цього він про себе заявив на весь світ, що просто свій продукт треба любити, і треба нічого не придумати, просто його любити і показувати своєму світу, і весь світ почне любити тебе. Я думаю, що про картоплю можна говорити ще безліч речей, і про кількість крохмалу, яка в ній, і як вона використовується, але в мене є багато відео на цю тему, ви можете перейти, власне, і подивитися, але, як на мене, це такі основні факти, які мене закохують в картоплю, так це те, що з нею можна робити безліч всього, завдяки ній можна досліджувати українську культуру, і це прям дуже, дуже прикольно. Або, наприклад, якщо ви берете львівський сирник, то львівський сирник завжди йде дві запечені картоплини. І ти такий, що? Навіть у львівському сирнику є картопля? Так, вона є. Тому, мабуть, коли ви дослідите, подивитесь на те, як широко картопля вона стала, вона навколо нас, просто глибоко в нашій культурі, глибоко в нашій історії, глибоко в кожних наших стравах, то, мабуть, це є відповідне питання, чому так багато ми цієї картоплі їмо і чому ми так любимо цю картоплю. Якщо у вас є у ваших родинних рецептах щось цікаве, пишіть в коментарях. Я думаю, що я про неї ще не все розповів, я ще можу говорити і про картоплю з салом, і про безліч інших рецептів, але, звичайно, ми тоді це відео буде дуже довго. Тому споживаємо картоплю, тиснемо лайки, пишемо коментарі. Якщо ви хочете, щоб така рубрика продовжувалась, то можете ставити питання, я буду на якісь ваші питання, на якісь теми, буду про них говорити більше і показувати, що українська культура, вона відповідає світовій. Ось так. Все. Цілую вас, вашу картоплю.